На жаль, російська ФСБ заявляє, що вбила українських бійців у Брянській області. Більше розповім у цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ну а ви на Фабриці новин. Федеральна служба безпеки Росії відчиталася, що вбила наших захисників. За їх версією, це сталося 25 грудня, коли ДРГ намагалася проникнути до Брянської області з України. Повідомляється, що диверсанти мали іноземну зброю, прилади зв'язку та навігації та 4 саморобні вибухові пристрої. Українські військовослужбовці загиблих упізнали. Серед них Юрій Горовець із позивним «Святоша» 34 роки, Максим Михайлов із позивним «Непий пиво» 32 роки, Тарас Карпюк або ж Тарасій 38 років та Богдан Лягов «Аполлон» 19 років. Військовий Збройних сил України Євген Карась написав про кожного із бійців, ось як він охарактеризував захисника Юрія Горовця. Успішний диверсант. Це був його далеко не перший розвідувальний вихід. Росіяни заплатили страшну ціну. Націоналіст, християнин, актор, мандрівник, ветеран. Багаторічний учасник спільноти «Братство». Кінець цитати. Також Карась навів слова знайомого ще одного загиблого героя – Богдана Лягова, позивний «Аполлон», який відзначив надзвичайну сміливість та військові навички попри 19-річний вік бійця. Цитую, з початку війни 19-річний юнак почав воювати, відразу зголосився до диверсійної групи. Можете уявити кількість вдалих операцій з лютого. Хлопець дуже сміливий, завжди викликався добровольцем. Кінець цитати. Про Максима Михайлова військовий написав наступне. Козак не пий пиво, веселий, добрий та сміливий. М'який, але з вогником в очах. Романтик, який запалював пластидом зірки над окупованими територіями Брянщини, Курська та Белгорода. Кінець цитати. А от Тараса Карпюка Карась назвав справжнім воїном. Цитую, він бився з міліцією ще в далекі нульові, брав участь у антиліберальних акціях. Це не дивно, що одним із перших він пішов на війну у 2014 році. Під Іловайськом у близькому контакті з ворогом його поранило, а після початку повномасштабної війни пішов на фронт. Кінець цитати. Між тим, видання The Insider пише, що швидше за все бійці загинули через підрив автомобіля на міні. Адже характер травм відповідний для цього. Більше всього постраждали нижні частини тіла. Цитую. «Гражданське оружие, гражданська одежда, гражданська екіпіровка, нетипічний состав. Главное – чиста одежда і чиста обувь. Плюс травми і пози характерні для мінно-взривних, сломані ноги, окровавлена і... І зорвана нижня частина тіла у всіх. Кінець цитати. Вічна слава нашим героям, які загинули за Україну і стали на захист нашого народу. Герої не вмирають.